Ну що ж, про закон про столицю говорять не вперше, але ось бачимо, що ну напевно, що практично впритул підійшли до голосування. Так. Все-таки ви вбачаєте в цьому загрози чи радше певний позитив? Ну ось як один з гостей нашої студії сказав, що це така міна двовладдя вповільненої дії. Значить, хочу сказати глядачам, як син людини, яка була першим представником президента в місті Києві, Сергія Івана Миколаївича, для чого вводиться влада державної центральної влади в місті Києві? В 92-93 році міський виконком абсолютно провалював всі можливості для життя і забезпечення нашого міста. Не було палива навіть на три дні для швидких карет, для поліції, ні для чого не було. У нас тоді на той момент навіть і торгівля харчовими товарами валилася. Тобто виконком абсолютно втратив керування 3-мільйонним містом. Тоді Кравчук ввів представників президента по всіх областях, по всіх містах і в місті Києві, які створили ці КМДА. Міську державну адміністрацію в 92-му році створив мій батько. І тільки вона встигла побороти той вакханалію і безлад 300 депутатів, які збиралися в колоні залі Київради, і яких турбувало тільки одне питання. Як же ж допастися до валютного бюджету міста Києва? Більше їх нічого на той момент не турбувало. Радянська влада завжди мала міський горком компартії, завжди мала раду міську і завжди мала виконком. Тобто над виконкомом завжди стояло центральне політичне керівництво УРСР і завжди дивилося, щоб виконком не робив ті речі, які потрібні саме для киянам. Зараз, завдячуючи Амельченку Олександру Олександровичу, якого нещодавно не стало, сталося таке, що у нас і той, хто перевіряє роботу міських служб, і той, хто голосує і виносить рішення про бюджет, це одна та ж сама персона. Тобто, наскільки правильно я розумію, з огляду і на те, що ви зробили такий екскурс в історію, так, щоб розповісти, як було, так? Все-таки ви вбачаєте позитив в законі? Я вважаю позитив в чому? Тому що міська влада все ж таки повинна бачити, скажімо так, аудитора, який перевіряє особливо виконання дисципліну, навіть рішень Київради. Тобто, позиція префекта або представника президента полягає не в тому, щоб якось поплюжити мера або поплюжити депутатів Київради. Вони роблять рішення, позиція префекта перевірити, як проголосовано, чи дійсно у нас проголосовано все згідно законодавства, і далі вже реагувати, або звертатися до суду, або призупиняти. У нас зараз позицію префекта міського виконують блогери, виконують журналісти, виконують просто люди, які кажуть, от рішення Київради незаконно, тому що мене не допустили туди. Або ще щось. Тобто держава повинна визначити, що всі рішення Київради, які є легітимними і позитивними, спокійно повинні втілюватися. Я не вважаю, що тут іде мова про владні повноваження. Я вважаю, що тут йдеться мова про те, хто буде контролювати видатки киян і бюджет міста Києва. Ну, але ж самі кияни, умовно кажучи, голосують за того ж мера, довіряючи йому, за депутатів Київради. Чому держава має ще й контролювати частково Верховну ж Раду? Хто контролює? Над Верховною Радою є якийсь префект? Ні, над Верховною Радою немає. Ну, так чому над Київрадою має бути? Трошки, дивіться, плутаєте. Кияни голосують не за голову КМДА. Ні, це я розумію. Вони обирають мера, але згідно з тими законодавчою площиною, мер так само і виконує функції голови Київської міської державної адміністрації. Призначає президент. Призначає у нас голову КМДА президент за поданням Кабінету міністрів. Згідно цієї ситуації, Верховна Рада України як надала це право і таку конструкцію взаємостосунків, так може сьогодні або завтра, або післязавтра внести певні зміни. Звичайно, що команда пана Віталія Кличка вбачає певні моменти, які вони побоюються, що трапляться. Але якщо ти офіційно легітимно обраний мер, боятися тобі нема чого. У тебе є авторитет, ти не позбавляєшся статусу голови Київради, ти можеш проводити рішення. Єдине, що дійсно у тебе з'являється аудитор, скажімо це так, простіше. Ми можемо назватися префект, або посада буде сьогодні змінена на якусь іншу. Ось, який перевіряє всі твої рішення. Ми повинні розуміти, що навіть меру певні діячі Київради можуть підкладати на підпис зовсім не те, про що голосувала Київрада. Тобто, все має бути перевірятися. Бюджет міста Києва 65 мільярдів гривень. Звичайно, що є придисвіти, які до нього хочуть, як то кажуть, отримати доступ.
Вони так само намагаються делегувати і депутатів у Київраду, то не є велика таємниця, які переслідують не інтереси киян, а свої особисті. Тому, якщо Верховна Рада прийме рішення, тобто і міська територіальна громада, і мер має його виконувати. Звичайно, якщо буде прийнято рішення про нововведення в законодавство про столицю, ми, кияни, сподіваємося, що великий державницький розум і Віталія Кличка, і, напевно, тої людини, яка буде призначена, не дозволить їм вступити в конфлікт, а вони будуть працювати на благо киян. Ось, дивіться, ідеальний формат, ну, щоб, наприклад, там, якщо ця людина, так, призначена головою КМДА, контролювала, убезпечувала від якихось певних ризиків, там, з огляду на те, що може бути, так, в Київраді. І, власне, це було на благо киян. Але є ще й реальність. Чи не станеться дійсно так, що це призначення голови КМДА і, власне, ну, позиція мера Кличка теж зрозуміла, у них виникне конфлікт. І, навпаки, замість того, щоб киянам було краще, ті чи інші рішення були ухвалені, саме на політичному рівні може зупинитися в деяких сферах роботи міста, чи ні? Це не зупиниться. Конфлікт може виникнути тільки на витрачанні бюджетних коштів, тому що в цей момент треба буде доводити, що дійсно Київрада проголосувала саме за цю суму, що дійсно проголосувала саме за ту рядок видатків. А, звичайно, втрачається воля, скажімо так, перекидати одним рішенням кулуарним одні суми на інший рядок, а то на інший. Але, наприклад, я вважаю, що дефіцитно можна було за 7 років відновити райради. Дуже багато повноважень можна було делегувати районним радам, і тоді не стояло би взагалі питання про введення цього префекта. Районні ради міста Києва до того, як прийшли в 2010 році партія регіонів, яка, по суті, змусила скасувати ці ради, вони, у них був бюджет по 300, по 400 мільйонів гривень при курсі 8. Вони вирішили, вони вирішили дуже багато питань. Коли були районні ради, у нас не було 20 тисяч ларьків мафів в місті Києві, було 3-5 тисяч. Тобто депутати самі перевіряли, де знаходяться законні, незаконні ці форми. Тобто районна влада якось реагувала. Коли треба було терміново виділити кошти вчителям або на надзвичайній ситуації, сесія районної ради збиралася дуже швидко, голосувала, і ті прогалини там або аварії, вони, звичайно, знаходили відповідне фінансування для того, щоб їх було вирішити. А зараз районна адміністрація – це, по суті, розпорядник нижчого рівня бюджетних коштів Київради. Ось вони тільки дивляться, як там ті школи там ремонтуються, звітують. Але за великим зараз керівник районної державної адміністрації, він не має тієї ваги, яку він мав ще до 2010 року. Це, по суті, людина, яка просто приходить на роботу, підписує документи, ну і іноді може вийти до мітингуючих людей, якщо щось трапилося в районі. Але інструментарію впливу нема, у нас нема міцних районів. З часів Чернівецького зробили все, щоб закільцювати всі рішення, і земельні рішення, і по цих Київраді. Все на Київраді. Для чого це робилося, всі кияни чудово розуміють. У нас не було стільки реклами в місті Києві, поки були районні ради, тому що вони були власниками території, вони могли казати, що тут має стояти бігборд, а тут бігборд ми не дозволяємо, він псує вигляд. А тепер все вирішується в місті, і ті чиновники, які підписують документи, навіть не виїжджають на те місце, щоб побачити, де саме будуть зміни. Але тут треба відзначити, що за кілька років стало і менше реклами, як ви слушно зауважили, раніше було засилля реклами. Засилля, да. Менше реклами, так само десь, ось я зараз намагаюся пригадати чітко роки, це, здається, чи 16-й, 17-й, ну десь в цьому проміжку кілька років тому теж активно почали якраз таки демонтовувати і мафи, і їх значно позникало. Тобто, ну, рух в цьому напрямку війде, попри те, що районних рад немає. Дивіться, зносити мафи протягом 10 років – це блюзнірство. Коли були районні ради, вони не виникали. По-друге, навіть самі постачальники рекламної продукції збиралися дуже часто у Київраді і приймали свої рішення публічні для того, щоб, наприклад, центр міста розвантажити цієї великої реклами, яка псує ошатний вигляд нашого міста Києва. Тобто вже соціальну відповідальність членів цього бізнесу ми бачимо. Але це можна було взагалі не допускати, якби це були районні ради. І зараз що хочеться сказати, що нема ніякої трагедії. Суспільство шукає способи кращого керування територіями, кращого розподілу обов'язків, і воно має право на певні експерименти. Звичайно, що ми вважаємо, що
нинішній мер абсолютно в стані, він уже оволодів всіма механізмами міста, все ж таки для нього це має бути зручним помічником людина, яка дозволяє унебезпечити від підписання, скажу, як воно є, неправомірних документів або прийняття тих рішень, які суперечать чинному законодавству. Знову ж таки, це ми повертаємося до ідеального формату співпраці. Так. Якщо там очільник КМДА, який буде призначений, ну подивимося, так чи проголосують чи ні, який буде призначений, він буде помічником. Це ідеальна картинка, але є ще політичний момент, є ще політичне протистояння і політичні амбіції, того ж таки Кличка. Чи не стане цей голова КМДА тим інструментом, який буде намагатися вбивати постійно там рейтинг того ж таки Кличка, і у них не буде от з такої робочої синергії. Ви розумієте, рейтинг Кличка вже досягнув великого рівня, і жодна інша людина його не спроможна дуже сильно якось зсередини розламати. По-друге, у нас зараз правоохоронні органи, здається, весь оцей рік проводять масовані обшуки, виїмки документації. Тобто, вже по рейтингу пішов удар. Але від кого пішов удар? Це ж не особисто Кличков щось підписував, чи це не особисто він віддавав вказівки публічно. Тобто, якісь певні діячі середнього, нижчого середнього рівня вирішили, що мер не побачить, мер не почує, вони щось там своє таки зроблять. І зараз наші правоохоронні органи повинні це все діло виявити і направити в суд. Уже, здається, багато підозр вручено таким діячам. Мер навіть приймає іноді кадрові рішення, коли чує про певні, ну, преса допомагає, випадки, когось затримують там на хабарях, тобто вже приймає. Але він не має цим займатися, має займатися інша людина, щоб такого не траплялося. Мер – це людина, яка дивиться на перспективу, і вона працює більше на перспективу. Створення робочих місць для молодих киян, які не створюються вже років 20. Створення умов для бізнесу, для того, щоб ті ж самі, хто хоче мафи тримати, вони знали, де конкретно можна, що це було по конкурсу відкрито, вони сплачували бюджет. Збільшення можливостей для самозайнятих людей. От в чому має бути його проблематика. Звичайно, що я розумію, що певна команда нашиптує на вуха, що оце буде дуже страшний удар, що втратимо якісь певні повноваження. Наскільки я розумію, там більшість іде, закон, звичайно, ми побачимо, коли його вже підпишуть, тому що можуть бути виправлення, можуть бути редакційні, треба подивитися, коли буде підписаний президентом. Так. І тоді можна робити конкретне припущення і його розбирати постатійно. Що буде?